Добрий день. Пропоную ще раз повернутися до теми щодо збиття українськими силами оборони російського літака Ту-22М3. Але в цій передачі я буду акцентувати увагу на тактико-технічних характеристиках українського зенітно-ракетного комплексу С-200. Саме С-200, я нагадаю, за даними української сторони, і був збитий ворожий літак. Причому збитий на відстані приблизно до 300 кілометрів від України. Російська сторона вже почала хвилю інформаційного негативу з приводу можливості української сторони уразити дальній бомбардувальник Ту-22М3 за допомогою С-200. Давайте аналізувати ситуацію разом з вами. Зенітно-ракетні комплекси С-200 почали розроблятися ще за часів Радянського Союзу, 60 років тому. Згодом зенітно-ракетний комплекс С-200 пройшов декілька модернізації. В липні 2023 року російська сторона почала робити заяву з приводу ударів по об'єктах на території Російської Федерації з використанням ракет комплексу С-200. За словами окупантів, українці переробили систему ППО для ударів по наземних цілях і відповідно збільшили дальність ураження. Причому російська сторона називала навіть тип ракет – це 5В-28. І тепер більш детально. Російські окупанти 9 липня 2023 року повідомили, що Збройні сили України атакували Кримський міст саме ракетами С-200. За словами начальника головного штабу повітряно-космічних сил країни-окупанта Авзалова, українські військові запустили 4 ракети. Дві з них тоді начебто вдалося перехопити російській протиповітряній обороні, а ще дві начебто відхилили РЕБ. Крім того, 28 липня у російському Трагонрозі так само стався вибух. Тоді росіяни заявили, що це був приліт саме С-200. Версії про те, що удар по російському Таганрогу відбувся з використанням західних зразків озброєння, зокрема Storm Shadow, не піднімалися росіянам від слова взагалі. І на те є декілька причин. Справа в тім, що росіяни прекрасно розуміють, що український військово-політичний провід дав чіткі гарантії незастосування по території Російської Федерації засобів ураження західного виробництва, в тому числі Storm Shadow і Scalp, крилатих ракет повітряного базування, які були передані нашими стратегічними партнерами. Росіяни це прекрасно знають і розуміють. Військово-політичному керівництву країни-окупанта було б вигідно звинуватити Україну в використанні саме західних зразків для обстрілу території Російської Федерації. Але при цьому росіяни не педалюють цю тему, а наголошують саме на тому, що удар по Таганрогу та іншим тиловим інфраструктурним об'єктам, як на території Російської Федерації, так і відповідно окупованих районів України, наноситься з використанням старих радянських ракетних систем С-200. До речі, тоді було опубліковано декілька відеопідтверджень саме російською стороною, на яких було зафіксовано момент падіння ракети. Так от зовні ця ракета дійсно була схожа на ракету 5В-28 комплексу С-200. Я припускаю, що в Україні справді могли відновити для використання у цій війні радянські ракетні комплекси С-200. І тоді низький уклін українським зброярам, які змогли модернізувати подібний зенітний ракетний комплекс, я ще раз підкреслю, молодший вік яким 60 років. Комплекс С-200 був призначений для боротьби з літаками, повітряними командними пунктами, постановниками перешкод та іншими пілотованими і безпілотними засобами повітряного нападу. Вражає діапазон ураження, а мовиться про висоти від 300 метрів до 40 кілометрів. І, відповідно, аеробалістичні цілі уражаються ті, які літять зі швидкістю 4300 км на годину, на дальністі до 300 км. Причому комплекс був здатен діяти за умови інтенсивної радіопротидії.
У бойових умовах всі радянські комплекси використовувалися у кількох військових конфліктах на території Азії та Африки. Зокрема, у грудні 1983 року С-200, які перебували на озброєнні сирійської армії, збили три безпілотні літальні апарати Збройних сил Ізраїлю. Причому йдеться про новітні БПЛА МКМ-74. А у травні 1986 року лівійські військові, які отримали від ще Радянського Союзу ці ракетні комплекси, спромоглися збити з їх використанням два американські літаки. Утім, на початку 2013 року в ЗМІ почала з'являтися інформація, що Україна відмовилася від використання зенітно-ракетних комплексів С-200. Але якщо брати до уваги повідомлення і російської, і української сторони, а наразі українська сторона заявила про те, що саме С-200 був уражений російський літак, то йдеться про повну модернізацію цього комплексу. І завдяки саме глибокій модернізації українськими зброєграми цей комплекс і ефективно використовується у війні проти російських окупантів. Ну і давайте тактико-технічні характеристики С-200. По-перше, С-200 – напівактивне радіолокаційне наведення. Цю систему створювали для ударів по повітряних цілях. Але з часом ще в радянську епоху провели випробування щодо можливості нанесення удару і по наземних цілях. У 1982 році на полігоні Сарі-Шаган було проведено випробування, які, до речі, показали малу ефективність через те, що радіоконтрастність наземних цілей була поганою для системи наведення ракети. Тодішні випробування показали погані результати, і від ідеї модернізації С-200 для нанесення ударів по наземних цілях на той час відмовилися. Тож модернізація системи наведення мала стати одним з основних моментів реанімування цього зенітно-ракетного комплексу, ще радянського виробництва. І скорше за все йдеться про те, що поміняли і бойову частину ракети. Бойова частина була досить незначна – 220 кг, зважаючи те, що загальна маса ракети до 7 тонн. При цьому з 220 кг лише 90 – це вибухові елементи, а усе інше – це уражаючі елементи. Тобто можемо говорити про те, що і бойова частина пройшла глибоку модернізацію, тому що ті тактико-технічні характеристики не задовільняють сучасному стану бойових дій. Крім того, треба було і замінити ще й двигун, бо він у С-200 рідко паливний. Її двигун 5D12 працював на ТГ-02 та АК-27І. За оцінками спеціалістів, існував варіант переведення рідкопаливної ракети С-200 на твердопаливну. Таке завдання свого часу було поставлене перед КБ «Південне». Робота проводилася, однак комплекси С-200, я ще раз підкреслюю, згідно з повідомленням засобів масової інформації, начебто були зняті з бойового чергування ще в 2013 році. Варто зауважити, що комплекс С-200 за радянських часів, він був створений в стаціонарному варіанті. Самі позиції ЗРК передбачають складні інженерні конструкції з переміщенням пускових по рейках. Тому, коли наразі і російська сторона, ще раз підкреслю, і відповідно українська, говорять про ураження саме С-200, ми можемо говорити про глибоку модернізацію цього зенітно-ракетного комплексу. Причому це стало неприємним сюрпризом для російської сторони. Мовиться і відповідно про інженерні винаходи української сторони, які показали присутність в Україні достатньо кваліфікованої інженерів, здатних розробляти і модернізувати зразки озброєння ще радянського часу і розробляти новітні, і плюс, відповідно, можливості українського ВПК. Тобто в моменті збиття російського літака є не тільки військова складова, але й відповідна інформаційна і політична. Українська сторона продемонструвала можливості власного ВПК, відповідно,
наразі ми можемо розраховувати на більш тісну кооперацію з нашими стратегічними партнерами щодо модернізації систем ППО як радянського зразка, так і відповідно отримання новітніх технологій для розробки вже українських систем ППО, щоб ми не ходили по світу з протягнутою рукою в пошуках АРІСТІ, систем Петріот тощо. А це свідчить про те, що українська оборонка працює, незважаючи на надскладні умови, які диктує сучасний характер війни. І варто говорити, що за інформацією російської сторони начальник Генштабу Збройних сил країни-окупанта Герасимов поставив завдання встановити місця зберігання ракет С-200 в Україні та планувати нанесення по ним ракетних ударів. Тому не випадково в російських ЗМІ періодично з'являється повідомлення як так званих воєнкурів, так і відповідна заява офіційних осіб на кшталт Конашенко про те, що нанесено удар по складах зберігання ракет до С-200, і далі наводиться відповідна статистика щодо кількості знищених ракет і пускових установок. Ну, оскільки таке завдання щодо виявлення та знищення пускових установок С-200 та зміст зберігання поставлено на рівні керівництва Генштабу, небезпека і застосуваннями силами оборони оцінюється противником як потенційно висока. І відповідно противник змушений, ще раз підкреслюю, визнати той факт, що українська сторона спромоглася створити засоби ураження, які тепер ставлять під питання можливість нанесення ракетних ударів по території України з повітряного простору Російської Федерації. І головне, сам характер збиття російського літака ставить під сумнів офіційну версію російської сторони про те, що він був без боєкомплекту. Він відпрацював і відповідно повертався на аеродром. Саме місце падіння, а це Ставропільський край, говорить про те, що літак скорше за все виходив саме на місце пуску з аеродрому Моздок, а не повертався на аеродром Моздок. А тоді це міняє докорінно взагалі сам подальший характер дій українських сил оборони. Ще раз підкреслю. Крім військової втрати, це і ідеологічна, і політична втрата російської сторони. Українська сторона продемонструвала можливості ураження аеродинамічних цілей безпосередньо в повітряному просторі країни-окупанта. Далі буде. Спостерігаємо за подіями. Віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Під цим відео координати щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справ». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Тримаємо стрій. Все буде Україна.